Футбольний турнір пам'яті загиблого генерал-майора Олександра Радієвського провели у Дніпрі. Командир 21-ї окремої Криворізької бригади загинув у бою 23 липня 2014 року в Лисичанську на Луганщині. Розіграти призи приїхали 6 команд. Вони представляли різні силові структури – Нацгвардію, поліцію, ДСНС і Збройні сили України. У вирішальному матчі зустрілися дві найсильніші команди турніру – Нацполіції області та оперативного командування «Схід». Перший тайм не виявив фаворита. На футбольному майданчику точилася рівна і жорстка боротьба. Натомість по перерві далася в знаки більш висока майстерність гравців оперативного командування «Схід». Вони провели 3 голи у ворота суперників і отримали головний кубок турніру. Переможці кажуть, їхали сюди тільки за першим місцем. Ми дуже сильно настраювалися. Да, кожен знав відповідальність, на кожному військовослужбовці і нашому команді лежить відповідальність. Ми знали, за чим ми приїхали, що нам потрібно тільки перше місце. Ми їхали сюди і зразу говорили, що нас друге місце не влаштовує. Нам потрібно тільки перше місце. На третьому місці команда рятувальників області. Учасники турніру отримали й особисті нагороди. Зокрема, кращим воротарем став гравець повітряного командування «Схід» Віктор Твердохліб. А ось кращим футболістом турніру визнали гравця обласного управління внутрішніх справ Артема Батрака. Спасибо команді, тому що без допомоги команди я би не змог отримати цю награду. Ну і, як завжди, це головне участь. Це, в будь-якому випадку, це опит. Тому я вважаю, що в будь-якому випадку є тільки либо победа, либо опит. Пораження, як такого поняття для мене немає. Турнір пам'яті генерал-майора Нацгвардії Олександра Радієвського, що загинув у бою на сході країни, проводять у Дніпрі вже вп'яте. Щороку турнір змінює свій формат. Турнір цей робили для того, щоб була змога у хлопців з різних силових структур поспілкуватися між собою. Задоволення отримати від того, що вони люблять, тобі ж гра футбол. А переможених у нас немає, тому що перемога за нами на сході, а тут, в принципі, просто, як то кажуть, хто-то краще, хто-то гірше. Серед гостей і дружина генерал-майора Наталя. Жінка радіє, що такий турнір став традиційним і збирає цвіт української армії. Дуже горда тим, що рядом зі мною був такий чоловік, який дійсно став живою легендою, якого чтять, уважають, пам'ятають. Любят. Наступний турнір планують провести у 2022 році. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опенюз, телеканал «Відкритий».